Зміна руху на підвальній. Піймали на хабарі та день без авто. Про це й не лише говоримо за мить. Вітаємо вас. Школа взамін на Грибовицьке сміттєзвалище. Неподалік Львова в Малихові планують збудувати навчальний заклад, який обіцяли відкрити ще 8 років тому. Зведення школи передбачено проектом угоди Львівської міськради із Малихівською сільрадою про вирішення ситуації з Грибовицьким сміттєзвалищем. У запропонованому інвестиційному договорі прописане і каналізування Малихова, ремонти вулиць та гроші на оздоровлення дітей. Натомість Львів хоче 2 додаткові земельні ділянки, які вже засипані сміттям. Там планують переробляти відходи. Мешканці ж у роздумах, адже і школа потрібна, проте й пускати спецтехніку на полігон не хочуть. Ще на початку 2000-х Львівська міська рада підписала договір із Малиховим, в якому йдеться про те, що село має виділити ділянку для львівського сміття. Натомість Львів збудує школу, відремонтує каналізацію і вкладе чималу суму у сільський бюджет. Сміття вивозили, будівництво ж навчальної установи заморозили. В цій угоді було прописано будівництво школи в селі Малихові. Зобов'язання Малихівська сільська рада взяла на себе виготовлення і відводу земельної ділянки під школу, де ми відповідно свої зобов'язання виконали. За час, поки чиновники думали, гадали, як ж виконати умови договору, ділянка, яка була відведена для будівництва, просто перетворилась на хащі. Ось на цих 80 сотиках землі, де наразі лише буряни та недобудована котельня, вже за рік повинні звести школу. Проект запланували ще 8 років тому, та роботи зрушили лише зараз. Наразі тут працюють геодезисти. У селищі ж такий щедрий дар від міста Лева трактують по-різному. І школу потрібно, бо на 5-тисячне населення у Малихові функціонує навчальний заклад на сотню учнів. Але й побоюються, щоб це не було окозамилюванням, пояснюють місцеві. Та хочемо школи, наші діти ходять по різних селах до школи. Не їздять і до Львова, і в Дубляни, і в Морова. Не хочемо, щоб було в селі школа. Якщо вони будуть будувати чесно, нехай будуть. Школа давно повинна була стояти. Лучше нас не чіпайте. Ми вже не віримо. Ми не віримо ні в чому. Ви розумієте? Вони нас наказали здовж і поперек. Хватить вже нас мучити. Відтак, у ратуші вже зібрали потрібні документи та кошти. Там обіцяють, наступний навчальний рік малихівські школярі будуть святкувати у новій школі. Ми починаємо будівельні роботи стосовно будівництва школи в Малихові. Тобто тендер відбувся, визначена компанія, яка виграла, за сезон цього наступного року, в наступному році школа має бути відкрита. Загалом вартість виконання робіт з будівництва школи у Малихові обійдеться Львову у 29 мільйонів гривень. Віталій Гамадин, Назар Петуляк, новини. Нововведення для випускників шкіл. Наступного року у формі ЗНО будуть іспити з усіх предметів, з яких передбачена державна підсумкова атестація. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти. Раніше ж ДПА у формі зовнішнього оцінювання складали лише з 2 предметів – української мови і літератури та історії або математики на вибір. Тепер додатково школяр повинен обрати ще один предмет. Додам, обов'язковим тестування з іноземної мови не буде. Окрім того, тестування у 2017-му розпочнеться значно пізніше – 23 травня, а не на початку місяця чи в квітні, як це було в попередні роки. Кількість предметів, які можуть складати випускники, незмінні. Всього їх 12. Головною ж новацією 2017 року є те, що випускники денних загальноосвітніх навчальних закладів мають проходити зовнішнє незалежне оцінювання ще як державну підсумкову атестацію. Державна підсумкова атестація передбачає обов'язкове проходження оцінювання з 3 предметів. Зокрема, відповідним наказом передбачено, що це є українська мова, як частина загального тесту «Українська мова та література». Це є обов'язково вибірковий предмет, який має вибрати саме випускник, який реєструється для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, математику або історію України. І третій предмет на вибір із переліку всіх інших, що залишився.
Залишити авто вдома, аби дихалося легше. Сьогодні в всьому світі відзначають День без автомобіля. Таким чином прагнуть наголосити на проблемі екології, адже, за словами фахівців, найбільше небезпечних викидів в атмосферу йде з вихлопної труби автівки. Чи готові кермувальники відмовитися на день від звичної зручності? Дивіться далі. День європейського пішохода чи так званий день без авто для велосипедиста Максима не новинка. Хлопець пересувається на двоколісному практично всюди і навіть погана погода для нього не причина пересісти на татовий автомобіль. Велосипед, тому що це зручно, швидко і я знаю чітко, скільки мені часу забирає доїхати до якоїсь пункту призначення. А ще, додає студент, це корисно та не потрібно витрачати грошей на паливо. Крім того, затори для хлопця не проблема. Затори для мене рідкість. На ровері тяжко попасти в затор. Екологи ж наголошують, ініціатива хороша та один день у рік це просто крапля у морі, адже за останніх кілька років автомобілів побільшало у рази. Враховуючи, що лише певний відсоток з них підпадають під стандарт Євро-5, що, власне, і не несе загрози екології, то з часом дихати у місті просто буде нічим. Тепер транспорту значно і значно більше. І оця велика кількість транспорту саме створює цю проблему. Тобто викиди в атмосферу практично, можна говорити, у Львові виключно походження від викидів автомобільного транспорту. Та у водіїв думки неоднозначні. Хтось підтримує, хтось погоджується, хтось просто без автівки не може. І додає, для чого ж тоді її купувати, щоб вона стояла вдома? Я без автомобіля ніяк не можу. Я мушу працювати на ньому. То не є розкіш для мене, то є засіб працювання. Один день то ж нічого не перешкоджає, що я буду без машини. Це навіть потрібно. Перше, і здоровше, і повітря буде краще. Загалом, за статистичними даними, налічується близько 200 тисяч автомобілів, зареєстрованих у місті Лева, та тисячі автівок проїздом з транзитними номерами та іноземними реєстраціями. А це щоденні шкідливі речовини у вихлопних газах. Віталій Гамадин, Тарас Фомін. Новини. На вулиці Підвальній змінять схему руху транспорту. Щоправда, поки на місяць. На нерегульованому пішохідному переході через Підвальну на розі з вулицею Братів Рогатинців облаштують острівець безпеки. Таким чином автомобілі, які їдуть посередині вулиці, в цьому місці заїжджатимуть на смугу громадського транспорту. Відокремлення смуг приватного і громадського транспорту, про які говорили раніше, поки не буде. Острівок, який не так для пішоходів потрібен, як для того, щоб спрямувати автомобілі вже на трамвайну колію і далі, щоб вони в криву вже всі входили, скажімо так, впорядковано, а не в два ряда входили в криву і потім водії десь пробували чи підрізати трамвай, чи по зустрічній колії, так і далі продовжувати рух. Напередодні у Львові на хабарі спіймали інспектора патрульної поліції. Полісмена затримали при спробі передати 400 доларів США та 2600 гривень посадовій особі одного з відділів поліції у Львівській області за те, щоб не притягували до кримінальної відповідальності його близького родича. У прес-службі прокуратури додали, йшлося про незаконне зберігання бойових припасів та вибухових речовин, які були вилучені під час проведення обшуку. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення. Підозрюваного затримали, вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Управлінням патрульної поліції в місті Львові було ініційовано проведення службового розслідування і на період власне проведення патрульного буде відсторонено від виконання службових обов'язків. У Львові триває науковий конгрес, приурочений до 160-річчя від дня народження Івана Франка. Участь у ньому беруть літературознавці з різних областей України та шести країн світу – Польщі, Словаччини, Угорщини, Сербії, США та Китаю. Побувала на конгресі Таміла Гончаренко. Викладачам та студентам Львівського національного університету імені Франка долею судилося вивчати наукову та творчу діяльність видатного сина українського народу. Пошанування постаті Івана Франка відбувається не тільки в ювілейні дати, а й щороку. У нас в університеті відбувається щорічна франківська конференція, де збираємося інколи в вузькому колі, інколи в ширшому колі франкознавців, аби обговорити актуальні проблеми франкознавства. Мислитель, який випередив час. Так про Франка кажуть сучасники. Те, що своїм життям
своєю науковою, літературною, публіцистичною, громадською, політичною діяльністю здійснював Іван Франко в свої часи, як не дивно, воно сьогодні також вкрай потребує такого ж подвижництва і таких же провідників нації, яким був Іван Франко. Науковий конгрес до ювілейної дати від дня народження Франка триватиме продовж 2 днів. Літературознавці обговорюватимуть актуальні питання сучасної франкіани, аналізуватимуть досвід генія у вивченні української словесності. Таміла Гончаренко, Тарас Фомін, новини. У Львові презентували книгу про Чорнобильську трагедію. Авторами стали самі ж ліквідатори. Вони поділилися спогадами про події 30-літньої давнини. І вкотре хотіли нагадати герої, які боролися з невидимою радіацією серед нас. Про Чорнобильську трагедію, можливо, б і не знали, якби не паніка в Європі. Тодішня радянська влада замовчувала смертельну небезпеку від вибуху реактора. А тим часом селяни у радіаційній зоні господарювали на полях, жили власним життям, навіть святкували весілля. Так згадує 86-й рік Валентин Крамаревський. Полковник медичної служби теж став співавтором книги споменів про Чорнобильську трагедію. Офіцер пригадує, військових викликали на збір і відправляли у зону боротьби з радіацією без попередження. Були порушені всі норми радіаційної гігієни, які передбачають, що, допустимо, найменша кількість людей у небезпечній зоні, а в нас навпаки. 600 тисяч пройшло через цю зону. Розумієте, там, де можна, треба було, допустимо, послати 10 чоловік, кидали 100. Далі, що найменше часу в небезпечній зоні, а люди були там постійно. Книга не лише довідка про Чорнобильську трагедію, а й реальні спомини реальних людей. Незручні теми, факти та суперечлива інформація, яку ніколи не оприлюднювали. А також фотографії та перелік тих, хто загинув через опромінення. Ми хотіли розказати не тільки спогади людей, але і саму проблему технічну висвітлити версії, які є, чому так сталося. Подати інформацію, яку би могли отримати і, допустимо, школярі, і люди, які не були в Чорнобилі, отримати про це інформацію, а не тільки коротко біографічні дані. Автори зізнаються, хотіли видати книгу давно, аби молоде покоління, яке мало знає про події 86-го, зрозуміло увесь масштаб цієї трагедії і дізналося про подвиги тих, хто боровся з невидимим ворогом – радіацією. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини. На каву до Львова. Сьогодні в місті Лева стартував кавовий фестиваль. Він відбувається вже 10 років поспіль, тому став традиційним для міста. Цьогоріч вперше заходи відбудуться на головній артерії міста – проспекті Свободи. Скуштувала запашну каву і наша Оля Тимоляк. На фестиваль кави до Львова з'їхались гості звідусіль. В один голос твердять, кава тут дуже смачна. Микола з сім'єю на кавове свято приїхав із Сум. Запевняє, тепер приїжджатиме до міста Лева, аби спробувати запашної кави щороку. Ми приїхали іменно на фестиваль. Ну, якщо чесно, по-перше, і фестиваль, здорово, що він такий є, і місто ваше просто чудове. Дружина в інтернеті подивилась рекламку, що в Львові фестиваль, і ми заготували друзів, і нас 3 сім'ї приїхали. Гості з інших міст України, які на кавовому фестивалі вперше, на питання, чи приїдуть ще, відповідають. Я гадаю, що я звідси не уїду. Мені тут дуже сподобалось, місто дуже гарне, кава смачна, Львів, кава – це все дуже добре. А розпочали фестиваль відомі львів'яни. Вони заварили каву у 20-літровій джезві. Діляться із нами процесом приготування кави і зізнаються, самі щодня випивають 10 чашок еспресо. 20 літрів чистої води. Давайте розкажете нам, як вам Львівський. Надобився горн з вугіллям, десь хвилин 15 вода готувалася, після чого ми джезву зняли і десь засипали каву, перемішуючи. І десь в районі 5 хвилин була сама процес варіння кави. Вхід на кавовий фестиваль є безкоштовним. Організатори сподіваються, Львів Кофі Фестивал цьогоріч відвідають понад 100 тисяч гостей. Окрім традиційних заходів, в цьому році вигадали і новий. 2 дні в суботу, неділю ми разом з кавою смакуватиме еклери, будуть відбуватися дні еклерів. Додам, що минулого року фестиваль відбувався на закритій локації в Палаці мистецтв. Тоді його відвідали понад 15 тисяч гостей. Кавовий
Кавове свято триватиме 4 дні. На відвідувачів фестивалю чекає виставка кавового обладнання, тур кав'ярнями Львова та чемпіонат з приготування кави. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини. І на цьому у нас все. 261-6901 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Підсумуємо день традиційно о 20:30. Тоді зустрінемося. Всього найкращого.